Благоустрій міста – справа рук самих віничан. Тож, доки погода гарна, робота кипить. Одні косять траву, інші кладуть плитку. Якість робіт перевіряє муніципальна поліція. Долучилась до них і Тетяна Орлова. Цього літа трава виросла на славу, не без допомоги дощів. Приватні підприємці, навчальні заклади та ЖЕКи, аби облагородити прилеглі території, взялись за електрокосарки. За день скошують близько 1,5 гектара зеленої зони. Впоратись із усіма територіями мають за 2 тижні. Та згодом почнуть заново, бо із заростями доводиться боротися за 4 рази за літо. Трава на сьогоднішній день, відповідно правил благоустрою територіальної міста Вінниці, повинна скошуватися в разі її росту більше 10 сантиметрів. Трава і бур'яни повинні знищуватися. Робота кипить і в центрі міста. Біля аптеки перекладають плитку. Аби було економніше, використовують стару у задовільному стані разом із новою. Останню підбирали так, аби колір та якість співпадали. На цій території це був локальний кошторис, договірна ціна, що десь приблизно около 20 тисяч гривень. Можливо, менше, так як вони нам робітники порахували. Як повністю замінити плитку, а вже по факту тоді буду дивитися, яка тільки плитка була закуплена новою, поклалося, скільки стара була. На перехресті 50-річчя та Островського забудовники, крім плитки, облаштовують і зону для городян. Обіцяють лавочки, новий асфальт, зелені насадження та ліхтарі. Усі роботи планують завершити за 3 місяці. Кажуть, благоустрій обходиться дорого. Взагалі дуже накладно сьогодні, на сьогоднішній день, щось будувати просто, тому що з цим курсом долара і з цими сьогоднішніми цінами дуже важко щось будувати. На сьогодні муніципальна поліція перевірила вже більше 150 об'єктів. Серед добросовісних господарів зустрічаються і недбалі. Їм, а це майже 1/5 підприємців, наглядачі роблять приписи та слідкують за їх виконанням. На тих, хто виконувати зобов'язання відмовляється, чекають штрафи. Це порушення правил благоустрою. Штраф на суб'єкти підприємської діяльності від 250 до 1800 гривень. Серед прогалин приватників не встановлені велопарковки, дошки оголошень та пошкоджена тротуарна плитка. Муніципальні полісмени кажуть, якщо є бажання працювати, але коштів не вистачає, вони готові шукати з городянами компромісних рішень. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».